Вчора ми зареєстрували законопроект про зміну до бюджету 2017 року, який передбачається перерозподіл 13 мільярдів гривень з метою забезпечення вирішення найнагальніших, в тому числі і соціальних питань. Зокрема, пропонується 7,5 мільярдів гривень виділити на фінансування програми субсидій, і це наголошую в цьому році. 238 мільйонів гривень на лікування громадян за кордоном. Сьогодні під стінами Верховної Ради збираються люди, які вимагають профінансування лікування наших дітей за кордоном. І ми повинні прийняти цю програму. Я підкреслю, що таке збільшення видатків стало можливим завдяки реформам та економічним змінам, які три роки тому розпочав уряд Арсенія Яценюка.